На межі зникнення йдеться про Оріль. Колись її вважали однією з найчистіших річок Європи. Вона майже 400 кілометрів і в'ється трьома областями. Десятиліттями в басейні річки люди самовільно будували дамби. Через це змінювався її гідрологічний режим. Вона пересихає, а деінде перетворюється на болото. Крім того, у воді підвищується вміст солей, а це небезпечно. Екоактивісти переконані, якщо не втрутитися в процес зараз, вже за кілька років на місці річки розкинеться степ. Як зберегти водну артерію України – далі в сюжеті. Селище Царичанка на Дніпропетровщині славиться своєю екологією на всю Україну, у тому числі завдяки річці Оріль. Колись вона вважалася однією з найчистіших у Європі. Про це свідчать дані реєстру ЮНЕСКО. Ну, зараз ми бачимо, що дуже низький рівень, а раніше, буквально якісь 10 років тому назад, ми бачимо позначку 3 метра. Це весною до такого рівня піднімалась вода. А зараз ми бачимо, що вода навіть не достає до оцих бетонних опор, які стоять під мостом. Річка сьогодні пересохла та замулена. І це не лише через кліматичні зміни. Першочерговий фактор – людський. Басейн переперезаний десятками дамб, які люди встановлюють незаконно та з порушеннями екологічних норм. Чим відрізняється перекат від дамби? Через перекат повинна проходити риба. А вона зараз може отам в тій стороні чуть-чуть пройде. А коли вода остановиться, вона не пройде. Це просто тупо глуха дамба і все. Коли течії немає, там нема движення, немає протоку, немає очистки самої річки. Вода застаюється. Через пересихання знижується рівень ґрунтових вод. Позначається і розорювання прибережних захисних смуг. Многі притоки Оріля і Оріля во многих містах вже сильно обмілили, позаростали, і просто сток їх прекращається. Це приведе в кінечному ітогі к заболачуванню і к зарастанню, і в кінечному ітогі це буде сеть мелких ненужних озер. Гідрологічний режим та рельєф водної артерії спотворений, кажуть фахівці. Крім обмілення води, Царичанка получает воду с повышенным содержанием солей, которая непригодна ни для питья, ни для полива, ни для вообще экосистемы, которая не то что страдает, а которая вымирает. Если мы сейчас снесем все дамбы, то мы повторим ту же самую ошибку, которую и преступление, которое делали. Некоторые из этих дамб установлены очень давно. И экосистема, которая уже сложилась, она сложилась. И к этому нужен архиаккуратный, плодотворный, большой подход. Притоки Орілі пересохли на 60%. Звідси застої, а ще зміна якості води. Через стрімке випаровування у річці піднімається концентрація солей і важких металів. Звідси ріст захворювань, зокрема в дітей. Кількість таких дітей зросла в рази, там не на, а в. Тобто зараз наша лікарня працює цілодобово, не буває жодної ночі, щоб до нас не надходила дитина з синдромом циклічного облювання. Їдять вони різне, а п'ють одне й те саме. Вихід, кажуть експерти, розчищення річки. Однак на це піде не один рік і знадобляться чималенькі кошти. Наразі в області створена робоча група. Вона спочатку комплексно обстежить річку, потім візьметься за розробку проєкту. За результатами вже роботи робочої групи, даної, яка створена, вже будуть прийматися якісь рішення конкретно щодо проєктів, якісь очищення, відновлення гідрологічного режиму. Це дуже пріоритетно, тому що вона дійсно втрачає водність, і ми над цим питанням на даний час розбираємося, вивчаємо. А поки що через безперестанне замулення Орілі утворюються невеликі протічні озера. Перспективи, кажуть екологи, не райдужні. За 10-15 років ріка може зникнути. Пришвидшує процес і глобальне потепління. Юлія Вілінська, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий».